Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Журналісти Суспільного отримали відповідь на інформаційний запит від військової прокуратури Південного регіону. Миколаївці долучилися до всеукраїнської акції протидії рекламі наркотиків. Про ці та інші події більш докладно. Журналісти Суспільного отримали відповідь на інформаційний запит від військової прокуратури Південного регіону щодо документації, яку місцеві мешканці знайшли на несанкціонованому звалищі. У відповіді йдеться, запит уважно розглянутий, а щодо документації серед будівельного сміття розпочато службове розслідування. 09.10.2018 за вказаним фактом у військовій прокуратурі Південного регіону України відповідно до вимог інструкції про порядок проведення службових розслідувань в органах прокуратури, затвердженої наказом Генеральної прокуратури України від 06.12.2017 номер 343 призначено службове розслідування. За результатами службового розслідування за наявності підстав буде вирішено питання щодо вжиття заходів реагування до винних осіб. Нагадаємо, 5 жовтня на несанкціонованому звалищі у мікрорайоні Тернівка місцевий мешканець Руслан Гримов знайшов документацію військової прокуратури. Зробив фото. У документах зі звалища вказані військові частини А0224 та 1080, десантно-штурмова та РЕМ-полк відповідно. На момент приїзду нашої знімальної групи папери були спалені. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Працівники Миколаївводоканалу у неділю усунули течію каналізації на кількох вулицях у центрі міста. Найбільша проблема – це закупорки. Велика, дуже велика кількість сміття у зливних трубах. Тому бригади працювали для того, щоб ці закупорки позбавитися від них. На даний момент за вихідні дні було прокладено новий колектор до вулиці Галини Петрової. Тобто зараз направлені стічні води туди. І вже думаємо, що більше такого не повториться. Тобто всі роботи за вихідні були проведені. Нагадаємо, витік нечистот стався після перенаправлення каналізаційних стоків з тимчасово непрацюючого колектора на вулиці Адмірала Макарова на тимчасові обвідні колектори на вулиці Артилерійській та Великій Морській. Тепер на вулиці Московській, Соборній, Великій Морській та Малій Морській сухо. І на відпочинок до Миколаєва з Ічні та прилеглих до неї сіл приїхали 33 дитини та 27 дорослих. Протягом 2 тижнів гості відпочиватимуть у санаторії профілакторії «Інгул». Ярослава! Вік дітей здебільшого дошкільний. Вони у супроводі дорослих. Марина Копел прибула до Миколаєва з 3-річним сином. Сім'я жінки живе в кілометрі від складу боєприпасів, який вибухнув в ніч на 9 жовтня в Ічні. Ми дуже вдячні, що нам запропонували таку можливість з нашими дітьми на 2 неділі відволіктися від тих жахіть, які ми просто пережили в ту ніч. От. Це дуже страшно, дуже-дуже. Коли просто не розумієш, чим ти встигнеш, чи не встигнеш. І все. У мене зараз, я хоч морально, зараз психологічно відпочину. І діти теж. В санаторному комплексі «Інгул» підготувалися до прийому гостей. Особлива увага – дітям. Ми проведемо збори маленькі, узнаємо, що може діткам їсти. Значить, будемо заказувати йогурти, ви ж розумієте, комусь кашку, комусь… Тобто, а так все готове. Все готове, обід готується, значить, ми готові їх приймати. Для гостей підготували і низку заходів за межами санаторію. Покажемо наше місто, це буде і зоопарк, і музей, і кукольний театр, і покажемо екскурсію, зробимо, і залучимо тут аніматорів. Тут є приміщення, які дозволяють, щоб вони, як то кажуть, культурно теж розслабилися. Та побачили місто, відпочили, дітки маленькі є, зробимо все. Про безкоштовний відпочинок в Миколаєві з сімей з Чернігівщини домовились представники Миколаївської та Чернігівської облдержадміністрацій. Нагадаємо, вночі 9 жовтня в місті Ічня Чернігівської області почались вибухи на складі боєприпасів. Тоді евакуювали жителів понад 30 прилеглих до епіцентру вибухів населених пунктів. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні колишні наркозалежні та правоохоронці взяли участь у всеукраїнській акції протидії рекламі наркотиків. Замальовували написи на стінах міста. Волонтери збираються біля міськради. Усього 30 чоловік. В руках трафарети та фарба. Долучилася до акції 25-річна Валерія Жечева. Дівчина вживала наркотики 7 років. Півтора роки – твереза. Я вважаю, що я змушена якось вплинути на те, щоб город став чище, щоб молоді ребята, дівчата росли здорові і перестали потребляти наркотики та алкоголь. Мета акції – протидія популяризації наркотиків. Суть цієї акції – це знищення і зафарбовування адрес, які поширюють наркотичні засоби в місті Миколаїв. Ми зібрали активістів, ми зібрали волонтерів та людей, небайдужих до цієї проблеми. Учасники акції підготували трафарети та аерозольну фарбу. Наноситимуть на асфальт мотиваційні написи. Слова такі, як «поважай батьків», «любов», «мрій» для того, щоб люди замість якогось негативу і наркотиків читали ті написи, які повинні піднімати цінності. Щойно я намалював ціну життя на асфальту, щоб люди прохожі бачили це, цінували своє життя, не руйнували його вживанням якихось психоактивних речовин, будь-то алкоголь, будь-то наркотики. Волонтери поділилися на 6 груп, в кожній 4 людей. Замальовували рекламу наркотиків у мікрорайоні Соляні на проспекті Центральному та Миру. Спайс, ам, і номер телефону. Ти посмотри, де вони пишуть. Які ж плохі люди. Давай, давай, що закрашені тут такі, закрашені. Долучилися до акції співробітники патрульної поліції. Патрульна поліція залучилася до даної акції. Це всеукраїнська акція. Відбувається для того, щоб якомога зменшити реклам наркосайтів, тому що дуже багато гуляють біля подвір'я, біля цих будинків діти. Вони звертають на це увагу і можуть цим зацікавитись. Наша задача – це превентивна функція для того, щоб зменшити даної реклами, для того, щоб менше людей на неї звертали увагу. Волонтери працювали протягом 2 годин. За цей час замалювали 94 написи з рекламою наркосайтів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» відбувся бенефіс актриси Людмили Артеменко. Це був останній виступ. Жінка вирішила припинити акторську діяльність. А вічку не віжу. Большое спасибо, Жирафочка. Я сейчас. Это длинная дуба сломалась пополам. «Носоріг та жирафа». Цією виставою акторка завершила свою творчу кар'єру. В театрі «Ляльок» жінка відпрацювала 37 років. Вистава «Носорог і жирафа» – це її улюблена вистава, одна з її улюблених вистав. Вона сама обирала, яку виставу вона хоче зіграти, останній раз на нашій сцені. Її вона дуже приваблює тим, що це лірична комедія про дружбу носорога і жирафа. Дуже чудова вистава. Режисер-постановник Ірина Цуканова, також улюблений режисер актриси, тому саме ця вистава. Творчий шлях Людмили Артеменко в театральному мистецтві розпочався майже 45 років тому. За плечима актриси – десятки зіграних ролей, сотні виступів. Це не підбиття підсумків, що закінчується, це просто перехід в інший стан душі, настрою того, що я людина дуже оптимістична, я читаю книжки і нарешті кросворди буду розгадувати. Я ходжу в театри, я не прощаюся з театром, я все одно тут буду, я все одно буду приходити і дивитися спектаклі. Подивитись останню виставу прийшли колишні колеги Людмили. Я 14 років пропрацював з Людмилою Матвіївною, чудова людина, чудова акторка. Ми проїздили стільки доріг, стільки вистав, незлічену кількість зіграли ролей. І для мене вона просто як близька людина, як рідна людина. І це залишиться на роки, назавжди, напевно.
По закінченні вистави, в якій голосом Людмили Артеменко говорила мавпочка, жінку привітали вже колишні колеги та нагородили медаллю від Міністерства культури України за багаторічний труд. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. 4 роки муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» не обігрував Дніпро. У матчі 4-го туру української суперліги «Корабели» перемогли. У четвертій господарі атакували здалеку та сформували відрив, а потім і виграли стартову 10-хвилинку. 2 3-очкових закинув Віталій Зотов. На перерву команди пішли за рахунку 25-16 на користь Миколаєва. Перша чверть для нас була дуже показовою у плані того, як грали як у нападі, так і у захисті. Після поновлення гри гості почали скорочувати відставання у рахунку. Наприкінці другої чверті капітан дніпрян Станіслав Тимофієнко набрав 5 очок поспіль. Гравець Миколаєва Костянтина Нікієнко двічі не влучив з лінії штрафних. Підсумок першої половини 35-36 на користь гостей. І Тимофієнко виводить свою команду вперед. Хлопці провели дуже гарну роботу у захисті. Ми знизили відсоток влучання у Миколаєва до, можна сказати, непристойного. Дуже агресивно грали, здорово захищались за бажанням. 3-я 10-хвилинка розпочалася з точного дальнього влучання від гравця Миколаєва Віталія Зотова. Далі протягом чверті лідер змінювався кілька разів. Завдяки Іллі Жуковському господарі відіграли 7 очок відставання. Форвард закинув 3 дальні китки протягом передостанньої 10-хвилинки. На останню перерву команди пішли за переваги корабелів 60-58. У четвертій чверті господарі жодного разу не поступалися у рахунку. За 5:37 до кінця фінальної сирени Олексій Онуфрієв встановив перевагу Миколаєва на позначці плюс 7. Після слемданку Костянтина Нікієнка білосині відірвалися на 11 пунктів. До фінальної сирени Дніпро атакував, але підсумковий рахунок на користь команди Віталія Чернія – 78-72. Ніхто не хотів поступатися, ніхто програти. Це дуже важливо. В таких іграх загуртовується молодь, у таких іграх загуртовується команда. Тому дуже добре, що ми виграли. Дуже добре, але знову ж таки хочеться, щоб більше ігор було з таким напруженням. Хочу привітати команду суперників. Достойна гра. На майданчику була боротьба, але, на жаль, ми її програли, що і вплинуло на результат. 33 підбирання на своєму щиті, я вважаю, це... Наче старались, але не до кінця. Десь втрачали м'яч, і мікроелементи ось ці не змогли забрати до себе. У роздягальні була розмова. Зібралися, вийшли. Стали грати вже жорсткіше у захисті. Від цього ми підібрали більше і втекли. 25 жовтня Миколаїв гратиме у Одесі проти місцевої Біпи. Дніпряни 26 жовтня прийматимуть Київ Баскет. Володимир Степанов, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у заключному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 20:40. Тоді й побачимось.